Так, любі друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Їдемо на новий об'єкт. Йдемо дивитися, домовлятися. В принципі, знаємо, що будемо робити, але ще немає ціни і немає конкретно точно, що то буде. Буде то камінна чугунна топка. Ось так. Приїдемо, зробимо розбивочку, будемо починати робити, знімемо відео, зніму, як далі, то буде у нас все робитися, все буде далі. І так, чекаємо.